по-вашому, чи володіє зараз Росія якоюсь зброєю, надзвичайною зброєю, яка не була ще використана на території України? Ну, звичайно, крім ядерної, тактичної і стратегічної зброї. Чи є потенціал у росіян щось показати і продемонструвати і українцям, і світові на російсько-українській війні? Думаю, що зараз потенціал у них набагато знижений, ніж був ще колись, тому що зараз це країна топ-1 по санкціям у світі, це країна-вигнанець з усіх міжнародних платформ, в принципі, ніде вона зараз не може мати якогось права голосу, і це потрібно розуміти, це потрібно знати, і над цим ще потрібно допрацьовувати, щоб ця країна повністю стала як за залізний бар'єр. Те, що вони там зараз щось заявляють, що вони розробляють, чи то там вони планують розробляти, ну, Кацапня багато чого заявляє, і ми з батальйону «Свобода», перебуваючи на позиціях, багато чого чули, що там заявляли, і там і той повер бункерного Пригожин, і цей, що зараз недобиток на екрані, цей бункерний дід, там заявляють. Ну, те все пусті заяви, а по факту мають вони величезну кількість вбитими, там понад 180 тисяч. Скільки пораненими, ну це дуже складно сказати, але якщо по статистиці, то на одного вбитого йде мінімум 3 поранених. Тому ось ми маємо, що більше ніж 500 000 кацапчиків, навіть там більше до 700 тисяч цих кацапів, вони тим чи іншим способом або на концерті в Кобзона, або десь там на скорому підході до того концерта Кобзона. Це от цим вони можуть похизуватися. Якимись великими успіхами в чомусь вони похизуватися не можуть. Країна недобиток з дебільною, перепрошую, культурою. І, власне, дуже дивно, що цей квазі, ця держава, вона, в принципі, існує. Тому що там це як в'язниця народів. В свій час це був Радянський Союз, а зараз це оця Кацапська Федерація. Що там стягнули народ, залякали інші національні меншини, і ще й відбувається там переслідування. І хтось, от, як той бункерний, там розв'язує в 21 столітті війну за територію. Ну, це як середньовіччя якесь, це просто вакханалія. Я щиро переконаний, що ця вся імперія, вона рухне, а що вони там на щось спроможні щось розвинути, ну, не вірю в те. Адже якщо навіть проаналізувати, що вони там з цих лад своїх познімали подушки безпеки, ну, то, власне, мабуть, що єдине, що має берегти водія і пасажирів, це іконка на торпеді. Ну, от, власне, на це вони здатні. Можливо, вони просто не знають, що треба мізки берегти, тому, власне, і позабирали ці подушки в ладах. Ну, дивіться, вони продовжують, попри все, бої за Бахмут, і доволі жорсткі бої відбуваються за допомогою артилерії, авіації. І безупинно намагаються штурмувати живою силою, стираючи фактично місто. І ця тактика, сирійська тактика, про яку говорив Сирський кілька днів тому, коли приїжджав під Бахмут, він говорив про те, що вони там намагаються використовувати цю тактику. Міські бої за місто не припиняються, і українські воїни не дають поки що зімкнути кліщі, і які намагається затиснути ворог Бахмут. По-вашому, коли настане той час, коли і окупанти зрозуміють, що штурм і взяття цього міста просто обходиться їм дуже дорогою ціною? Тобто, чи буде той момент, коли вони зупиняться і скажуть, ну, слухайте, ми тут стільки поклали вже своїх, що, може, треба вже зупинитися, і смислу немає штурмувати це місто, а розпочати десь наступ в іншому місті? Ми з батальйоном «Свобода» зараз на бойовому злагодженні, зараз хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» стоять на позиціях, інші підрозділи стоять на позиціях Збройних сил, Національної гвардії. В спілкуванні з ними вони нам доповідають, що ситуація по Бахмуту так дійсно дуже складна. Ворог насідає дуже сильно, ворог доруйновує місто. Власне, місто як такого в розумінні, ну, нормальної людини місто, його не існує. Всі будівлі так чи інакше пошкоджені. Є будівлі, що зруйновані, в принципі, до фундаменту. І ворог намагається протиснутись далі і нав'язати цю такий свій руський мір і далі. Хлопці стійко стоять на позиціях, міцно боронять.
На жаль, цьому є ціна, і ціна – це життя наших бійців, які в нашому серці будуть завжди титанами, завжди вічними захисниками України. Ми за них однозначно будемо мститися і переконаний, що ми помстимося. Щодо того, що ви сказали, що там коли там дійде до когось, що вони забагато кладуть, ну це, власне, ні до кого нікому не дійде. Тому що вони поклали там, якщо з Бахмут штурмується з липня 22-го року. За цей період Кацапська армія там втратила більше, ніж 50 тисяч своїх цих бойових шакалів, свого особового складу. Це для порівняння середня армія в Європі. От стільки вони там вклали, а місто продовжує бути українським. І зараз там точаться криваві, тяжкі бої, та все ж місто не захоплене. І розуміння те, що вони там кладучись забагато, не прийде до них нікому. Адже якщо порахувати, який в них мобілізаційний ресурс, то там порядка трошки більше, ніж 140 мільйонів цього руського населення. І виходить, якщо відкинути пенсіонерів, відкинути дітей, жінок, то залишиться, що мобілізаційний ресурс порядка 20 мільйонів. Це надбагато. Якщо 20 мільйонів, то що таке 50 тисяч? Це просто ніщо. Ми з батальйоном «Свобода», перебуваючи на позиціях, спостерігали таку картину, як цими чмобіками, що там грібають, розміновували міні-загородження. Як їх посилали як для розвідки боєм, де це подорож в один кінець, він однозначно звідти не повертав. Як йшли в першому ешелоні там з трьома обмотаними пов'язками, які не підлягають евакуації, яких або добивали ті, хто в другому ешелоні. Були випадки, що ними прикривалися, коли почали туди кидатись підозних, сіфілісних, то ними навіть не прикривалися, вони там просто перегнивали. Ніякого для них життя, якщо так можна сказати, їхнього військовослужбовця, воно не варте нічого. Для них боєприпас дорожчий, ніж життя військовослужбовця їхнього. Це тут ні про яку людяність тут не говориться. Тут просто хочу донести, що з якими мерзотами зараз має справу от наша держава, наша нація. І насправді це війна йде за виживання нашої нації. Тому що Кацап – це одвічний ворог, який постійно намагається поневолити якісь народи, нації, і потім загарбати їхні території, і забрати собі їхню ідентичність. В них немає своєї ні історії, нічого. Це повний окупант це свого народження, квазі-квазі-держава. І розуміння там немає ніякого, і шукати його не потрібно. Єдиний вихід – це цю всю погань бити, вбивати. І парад, наш переможний парад на руїнах цієї імперії. Пане лейтенанте, ми всі живемо в очікуванні або передчутті контрнаступу. Заступник міністра оборони Ганна Маляр говорить про те, що ви, звертаючись до всіх, ви особливо не коментуєте це, але ми можемо коментувати постачання зброї західними країнами, оскільки майбутній контрнаступ пов'язаний із тим, що є у наших бійців на фронті. Сполучені Штати Америки оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні розміром в 325 мільйонів доларів. У нього війдуть снаряди для хаймерсів, артилерійські снаряди 155 та 105-го калібру, протитанкові керовані ракети та комплекси протитанкової боротьби АТ-4, міни, набої для стрілецької зброї, авіаційні боєприпаси, запчастини та інше польове обладнання. Це буде 36-й пакет допомоги на тлі безперервної війни Росії. Пане Романе, чого зараз не вистачає українській армії, чого найбільше не вистачає і якої саме допомоги зараз чекають Збройні сили України, найнеобхіднішого, те, без чого, в принципі, контрнаступ не може відбутися? Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», я вам скажу, що не вистачає найбільше це новітніх артилерійських установок. Не те, що їх не вистачає, а їх потрібно більше. Тому що запорука будь-якого наступу – це попередня робота артилерії. І якщо всі ми знаємо, що Кацапня накриває квадратами і знищує квадратами просто наші міста, населені пункти, і Бахмут, і населені пункти поряд з Бахмутом, і на інших лініях зіткнення, напрямках ситуація плюс-мінус така ж, то ми ж, в свою чергу, не можемо
знищувати так квадратами, тому що це наша земля, це наші міста, українські міста. І нам просто не можна цього робити. Тому ми б'ємо точно і влучно. І якщо сказати так, що перед тим, як підготувати наш наступ, потрібно ударити і по їхнім артилерійським установкам, в тому числі, це контрбатарейні удари. І відповідно, і по їхнім позиціям, де в них там знаходяться склади БК, якісь штаби. Ну, розвідка працює, розвідка доповідає, надає дані, що потрібно, куди потрібно нам вдарити. Тому першочергово потрібні новітні артилерійські установки, новітні міномети, новітні міни, новітні керовані снаряди до цих установок. І я переконаний, що хлопці, які в нас вміють це робити і знають, як це робити, професіонали своєї справи, вони в нас є. Скажу на прикладі свого батальйону «Свобода», що в нас бійці з мінометної батареї, з другої міни, навчилися попадати точно в ціль. Для розуміння, щоб перестріляти міномет, потрібно хоча б 5-7 мін. Наші, не побоюсь цього слова, рекси з другої міни потрапляли в ціль. І переконаний, що і в інших підрозділах є такі бійці, які знають свою справу і знають, як це робити. Давайте більше БК, давайте більше новітніх установок, а хлопці свою роботу зроблять.